Я вже з дому починала плакати. Це я не знаю. Це дуже зворушливо. Просто я готувалася. Я не думала, що я буду плакати. Ну, не змогла. Як побачила свого сина із квітами, це такий сюрприз був з їхньої сторони. Я не змогла просто стримати себе. Я дуже рада за мого сина. Ліцеїстів на Подільській землі та 14-й у нашому ліцеї. Сьогодні стіни ліцею залишають 74 випускника. Оптимісти і жартівники. Розумні, талановиті та успішні. Патріоти України та майбутні захисники українського народу. Саме такими є наші ліцеїсти. Вітаємо випускників 2023 року! Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Вітаю вас з закінченням, щиріше вам побажання. Ну і сподіваюся, ви обрали професію прикордонника. Ну, чекаємо у нас нашу академію. Служу українського народу. Я в майбутньому буду вступати у Національну академію прикордонної служби. Навчання в ліцеї дало зрозуміти всю важкість військової служби. Вона не така легка, як на перший погляд. І це дійсно хороша підготовка до майбутнього життя військового. Сьогодні в нашому ліцеї проходить випуск учнів 11 класу, які закінчили, успішно склали іспити, склали підсумкову екзаменаційну сесію. Всього випускається 74 ліцеїста. Більшість з них, це 51, оформили навчальні справи і виявили бажання вступати до лав Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. В березні місяці 22-го року наша будівля в місті Суми нанесла, не був ракетно-бомбовий удар. Рішенням керівництва Державної прикордонної служби України було прийнято щодо переміщення ліцею до міста Хмельницького з метою забезпечення очної форми навчання ліцеїстів, а також з їхньої безпекової складової. Викладаю у випускників один навчальний рік. Ми радо зустріли всіх дітей, які прибули до нас на навчання. Саме з цими хлопцями вони дуже активно працювали у всіх напрямках роботи, які тільки задавалися на уроках. Брали участь у створенні нових презентацій. Їх дуже цікаво поняття хімія у військовій справі. В минулому році, коли у нас так сталося, що в Сумах ми не знали, що буде далі, я кажу, я підтримую твій вибір, якщо ти не підеш далі. І моя дитина сказала, знаєш, такий, він у мене шоботний хлопчик, каже, я з тобою про це побалакаю завтра. Завтра він каже, я доросла людина і, блін, я 3 роки ходив в берцах, я хочу дійти до кінця. Зараз він каже, що мені не страшно, і що буде далі, і якщо він навіть буде військовим. Але мені страшно. Я зараз вважаю, що це, звісно, дитячий максималізм. Ну, його настрій я підтримую. Питання навчання дівчат нас також розглядається, але ті наявні умови, які у нас є на сьогоднішній день, не дозволяють нам забезпечити умови і проживання, і навчання ліцеїстів з числа жіночої статі. В подальшому, в наступному навчальному році, ми плануємо здійснювати експериментально набір групи дівчат. Запад!